Море штурмить, море з нами заодне, воно тримає окупантів в безпосередній близькості до пунктів базування тимчасових, які вони собі розгорнули на тимчасово окупованій території в Криму. Вони не можуть посунутись ближче, ховаються за мисом Перханкут, оскільки усвідомлюють, що відсутність крейсера, відсутність системи протиповітряної оборони, якою вони намагалися облаштувати собі на острові Зміїний, їх робить вразливими, і вони не можуть висуватися ближче до наших берегів, оскільки можуть бути ураженими. Але вони тримають запас калібрів високоточної зброї, і наразі це 4 надводних ракетоносії, які споряджені 26 ракетами типу «Калібр». Вони можуть бути застосовані, як це було і минулого вечора, по об'єктах, в тому числі критичної інфраструктури, оскільки зброя високоточна і, скоріш за все, буде використана саме з такими стратегічними цілями. Тому сигнали повітряної тривоги для всіх обов'язкові, ще раз зауважу, не можна їх ігнорувати. Також в море виведені, довго їх не було, великі десантні кораблі, але це, скоріш, психологічний тиск і намагання якось підтримати і зарядити моральний дух своїх підрозділів, які вже тривалий час трималися в пункті базування, ну і побоювання того, що довго стояти біля причалу може бути недотримання заходів безпеки, небезпечне паління, яке вони можуть спричинити, яке може спричинити певну детонацію. Тому, скоріш за все, ворог вивів кораблі в море, щоб не дістало бавовнятку.